There is a very specific purpose for this meeting, and we're kicking off for the first time with volunteers a discussion on the Sustainable Development Goals. Але сьогодні є особлива мета нашого зібрання. Ми хотіли б розпочати обговорення питань, пов'язаних з глобальними цілями сталого розвитку. And I would just like to thank you all for coming on a Saturday, on Volunteer Day, to be a part of this discussion. Я хочу вам подякувати, що сьогодні, в суботу, в день, коли всі волонтери святкують своє свято, ви прийшли сюди для обговорення цієї зустрічі. First, as you know, there are 17 of these. Ви знаєте, що цілей є 17. I've been having an interesting discussion with my daughter as to whether there are too many and they're too ambitious. У мене було дуже цікаве обговорення зі своєю донькою, чи їх не забагато чи цілей, чи вони не є дуже амбіційними. They are ambitious, quite frankly. І відверто кажучи, чи так, вони є амбіційними. But I think that's absolutely great. Але я вважаю, що це просто чудово. If you don't dream for what you really want, you'll certainly never get it. Якщо ви не маєте якогось такого бажання кудись дістати, щось зробити, ви ніколи туди не дістанетесь. I wanted to quote Dag Hammarskjöld, the second Secretary General of the United Nations. І я хочу вести вам цитату другого секретаря Організації Об'єднаних Націй Дага Хаммарскjölда. It's kind of akin to this phrase there is about you walk with your head in the clouds and your feet on the ground. Воно нагадує той випадок, коли ноги у вас стоять на землі, але голова, ваш мозок знаходиться десь серед якихось туч, якихось облаків. So Dag said, the future is the vision. It is the horizon that we want to reach. Він сказав, що майбутнє – це горизонт. Майбутнє – це те, куди ми намагаємось дістатися. But it is also the step we take today and every day. Але це одночасно той крок, який ми маємо зробити сьогодні. Це той крок, який ми маємо робити кожного дня. So let's not forget that these actual 17 goals are the process of an incredible consultative process. І давайте не забувати, що ці поставлені 17 цілей – це процес, який ми маємо досягнути. Secretary General carried out this amazing process. It was 1 million voices in which people from every corner of the globe, even those who had no internet access, were consulted on what vision, what dreams they had for their lives. І як зазначив генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, мова йде про велику кількість людей по всьому світі, навіть у яких не було доступу до інтернету, але з ними порадились щодо їх думки, щодо їх бачення стосовно цих цілей. Wojciech was telling me how volunteers actually went into the farthest reaches and the most remote parts of different countries to consult with people, and they would do it on paper if they had to, and then subsequently enter the information online. Войtek мені розказав, як волонтери в дуже віддалених куточках різних країн просто-напросто йшли для того, щоб зустрітися з людьми, записати їх бачення і потім завести цю інформацію в інтернет. But the process wasn't only this kind of a chaotic consultation with everybody in the world. Але процес не був хаотичним, консультуватися з усіма людьми по всьому світі. I remember I was really excited. The Secretary General designated this panel of the 100 of the world's most eminent thinkers. І мені було дуже приємно почути, що було панельне обговорення за дорученням генерального секретаря. Зібралися супровідних спеціалістів, такий мозковий штурм вони зробили. I was proud to say that in my career I'd actually met half a dozen of these experts. І мені дуже було приємно, що під час своєї кар'єри я зустрічався з деякими з них, половиною дюжини навіть. And because the ones that I had met were people that I really admired, I honestly admired, I felt like I could somehow imagine that this 100, this group of 100 was truly a І spectacular. завдяки тому, що я був особисто знайомий з деякими з них, то я відчув, що я можу довіряти оцій групі 100 експертів, які дійсно зможуть щось напрацювати.
So what you have is you have the sort of the aspirations of everyday people. You have this kind of a channeling process through the world's greatest experts and thinkers around development. І перед вами є якраз оце натхнення з одного боку, з іншого боку якісь канали, яким чином це можна буде спрямувати. And this led us to the definition of the 17 goals that we have. І це нас призводить до визначення тих 17 цілей, які ми на сьогодні маємо. Now it had to get through governments, and there are many despotic and despicable governments in the world. Це мало пройти через узгодження з урядами, різними урядами по всьому світу. And you know, there was real concern. The MDGs didn't talk about any aspect of governance. You know, the Millennium Development Goals that go back before. They didn't speak about good governance or quality of governance. І глобальні цілі сталого розвитку, якщо їх порівнювати з цілями тисячоліття, тут є певні розбіжності стосовно гарного управління, чи воно має бути, чи не має бути. But it was very clear from the consultations with the people of the world that they demand good governance. Але через консультації з людьми по всьому світі було зрозуміло, що вони вимагають гарного управління. An end to inequality, equal access to justice. І також рівного доступу до правосуддя. So at the end, all of these objectives are somehow included as you look through here. І якщо ви подивитесь на табличку, ви побачите, що деякі з них дійсно включені сюди. I mean, some of the very sensitive ones, reduced inequalities and peace and justice. Мир та справедливість, усунення нерівності, ось тільки деякі з важливих з них. Gender equality. Гендерна рівність. It's easy to agree on education and potable water. Дуже легко дійти згоди щодо освіти, щодо питної води. It was far more difficult to get this element of quality of governance built into the sustainable Але було development. дуже складно дійти згоди, щоб складовим елементом стало гарне управління. And so now we have it. А зараз ми це маємо. So I think what we do is we take the nice book, we put it on a shelf, and we leave it there for the next 15 years, right? Я не бачу, що ми це покладемо на полицю як гарну книжку і забудемо про неї на протязі останніх 15 років. Так? Is this agreeable? Should we do this? Чи згодні, що ми маємо покласти це на полицю? Thank you. Так. Thank you. But then this is the challenge that we face in every single country of the world. You know, we need everybody to make these kinds of objectives happen. Але цей виклик стоїть перед нами. Ми маємо зробити все таким чином, щоб долучити до цього процесу по всьому світі всіх. Of course, governments must lead. They must invest national resources in this. Так, безперечно, уряд має бути лідером в цьому процесі. But certainly speaking for my own country, I would never just leave it to the government. Але, відверто кажучи, навіть в своїй країні я не дав би це питання виключно на відкуп уряду. It takes support of international organizations, Повинна бути підтримка міжнародних організацій. but far more importantly, it takes citizen involvement and volunteer involvement. Але, що найважливіше, мають бути залучені громадяни. Everybody must be a part. Кожен має бути частиною цього процесу. So, you know, I believe that volunteers, such as yourselves, have a particularly crucial role in this exercise. І я вважаю, що волонтери, такі як ви, мають відігравати дуже ключову роль в цьому процесі.